Мир Божий вам, брати та сестри, ті, що мають мир Божий, знаєш таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Ми вам звіщаємо радість. Ми вам звіщаємо радість. Ми вам звіщаємо радість. Радість у Христі. Ми вам звіщаємо любов. Ми вам звіщаємо любов. Ми вам звіщаємо любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаємо мир. Ми вам звіщаємо мир. Ми вам звіщаємо мир, мир у Христі. Ми вам звіщаємо радість. Ми вам звіщаємо любов. Ми вам звіщаємо радість, любов, мир у Христі. Все спершу буде ходитися нам, повністю всю правду. Написано, хлібом своїм будеш ти людина, але кожним словом, що робиться з Божих. Ще написано, спокуш Господа Бога свого. Іди со мною, бо ж написано, Господи, і Богу все поклоняйся, людей. Божені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне. Вони не засмучені, вони утішені. Вони лагідні, вони швидкуть вони. Вони голодні для справжньої правди, вони будуть нагодовані. Вони милостиві, помилувані вони будуть. Вони чисті серце, вони будуть бачити Бога. Миротворці, вони синами Божими стануть. Вони вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Ви, гнати вас будуть, і будуть блуду на вас наговорювати всяке слово перед мене. Ріться та веселіться, нагорода ваша велика, небеса, а на ової пророки, що буде перед вами. Веселі землі, веселі світлі, то ще населити її. Не придасться нам вже ні нащо. Точно не вірила, висипана на людьми, розцвіту. Не може сховатися місце, що стоїть на верховині гори. Запалює світильника, що писав його під осудину. Свічник світить на всім домі. Так нехай бачить світло, світло перед ними. Вони бачили ваші горі тіла, представляли Отця вашого, що в небі. Думаєте, ніби я рівнувати секундчих років, що я народ, що виконати. Вроді кажу вам. Земля не минеться, ані йод, ані жоден значок закону не минеться, аж поки не збудеться. Все. То прошу, не менш цих заповідей. Людей тут навчіть. Ви не менш Царство Небесне. То виконати навчіть. То не великим Царством Небесним. Кажу я вам, ви праведність ваша. Не перевищіть праведності книжники та фарисеї, та ви не війдете в Царство Небесне. Що було наказане. Не буває, та б'є віддає, він судові. Я вам кажу, кожного гнівся, брати свого, піде вже судові. Я зараз в рака, я в Верховному судові. Кажу, дурний, за гієню гненій. Ну, коли присеш ти до жартівника дара свого, тут згадай, що брати щось має на тебе. Залишив дара свого перед жартівником, ти примирився з брати своїм. І повертайся на всі удари. Боріться швидко, ось на дорозі йшти. Ми супротивник тоді не віддав. Я ж прислужникові тобі не придав. Тебе до в'язниці не вкинули. А я кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не сити останнього шеліга. Що не шукався, не йшли кораблю. Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку з справедливістю. Вже що не гнев перейде серце своїм. Право, хто спушає тебе, його вибирає від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж довоєнне тіло твоє було вкинене. Правиця твоя спокушає тебе, підітни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж довоєнне тіло твоє було вкинене. Розказано. Дружину свою відпускає, не гадайся листа розгодового. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім провини розпусти.
доводить до перелюбу. Звучений борець це точний перелюб. Чули, що було стародавньо наказане. Женись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крастися зовсім, а не небом, бо воно престол Божий. Не землею, бо він ж гріх оце. Єрусалимом, місто царя великого. Клянись головою своєю, навіть однією оцінки ти не можеш чинити білою з чорною. Аж слухай ви, так, ні, що більше на це лукаво. Чогось сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, не противитись злому. Ударик хто в правочку, то самому другу. Хочете посилати за раз сорочку, то я прощаю. Село буде порожньо, періодно, десь навіть дві. Просто додай. Щоб залишити тебе, не вертися від нього. Ти ж казано, люби свого ближнього і на свого ворога. Я вам кажу, любіть вороги свої. Зрадьте тих, хто вас проклинає. Зрадьте тих, хто ненавидить вас. Боріться тих, хто вас переслідує. Що вам буде сина Отця вашого, що в небі, що наказує сходить сонце своїм називами добрими, дощ посилає на праведних, на неправедних. Тих, хто свою нагороду має. Вони саме такі роблять. Летають такі в житті своїх, то що ж особливо роблять, чи погано, чи не так. Доскональники запитали Отець ваш Небесний. Дивіться, заряд свої милосині людьми, що бачили вас. А гніто не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чуєш ти милостиню, сармай перед себе Вікторові ті лицеміри. Синок та вулиці, якщо бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли чуєш милостиню, на тебе ліва рука твоя, що лице твоя. Таємно була твоя милостиня, а десь, що бачиш, таємно дасть тобі явно. Так молитесь, то не будьте як ті лицеміри. Щоб вставати молитися, встановити на верхець, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли молишся, ти свої комірщини, зачини свої двері, помолися в цей що в тайні. А десь, що бачиш таємний, дасть тобі явно. Молитися, проказуй зайвих і поганий. Внутрішні вони будуть висловлені своє веломовство. Тож не довіряйся їм. Знає Отець ваш Небесний, чого ви потребуєте, що раніше ваше прохання. Отче наш, що ваш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, небі. Щоденне сьогодні, прости, наші прощення лицям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, Твоє царство і сила слава по віки. Амінь. Просто пророк їхній. Просить і вам ж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. Просто не будьте сумні, ті лицеміри. Не оцінять обличчя свої, що бачать люди, що посять вони. Раді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли постиш, намасти свою голову. Коли це своє миючи, ти просто не виявив людям. Оце все, що в тайні. А десь, що бачиш таємний, дасть тобі явно. Складає скарби собі на землі. Ще ніж держать, до злодії підковства вкладають. А ти собі скарби на небі. Невільні жах не нищить. Злодії до них не підковуються, то не крадуть. А скарб твій нам буде серце твоє. Око то світле тіло. Око тобі буде здорове, все тіло тобі буде світле. Коли око лихе було, все тіло тобі буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, яка ж то велика темрява. Ніхто того по нам служити не може. Бо одного зненавидить, а другого буде любити. Або витриматися одного, рознехтує. Не можете Богу служити в ОМОНі. Через те кажу, не журися про час, кажучи, що воно їсти, що воно пити. Бо тіло своє, у що ми одягнемось. Це ж найбільше від її життя, від тіло. Глянь на птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. І те ж Небесний Отець їх годує, що ви не багато верніше за них. Кожен з вас, коли журиться, зможе додати зросту благодаріться одного. І
проводять, чого клопочитесь. Гляньте на полі лілеї зростають вони, не шить, не врядуть. Говоримо, що сам Соломон усі ставив свої, не вдягся отак, як одна з них. Коли Бог полюв траву, сьогодні сіє. Завтра печі питається, Бог так задягає. Скільки краще задягне від вас, маловірно. Через те, кажу, не ріться про час, ви кажуть, що ми будемо їсти, що ми пити, не про тіло своє, а що ми одягнемося. Все це погане шукають. Не знаєте, ваш небесне, що все, то ви потребуєте. Шукайте перше царство Боже правди його, це вам додасться. Не ріться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується. Досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же судять і вас. Вірять і вам. Чого у вас зібрати, коли ти заскоку бачиш? Володиш у власному оці, не чуєш. Як скажеш до братства, дай я йому заскоку з ока твого, коли він колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш, як виняти заскоку з ока брата твого. Не кидайте світов сам, не розбивайте перед своїх перед свинями, щоб вони не розтоптали їх ногами своїм, вернувшись, не розшматували і вас. Просіть і буде дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, хто просить, держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Раз є людина, що подасть вам сильний камінь, коли хліба просите він, коли риба просить, вам подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, треба добре дари своїм дітям давати. Скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть захотім попросити у нього. Чого бажаєте, що вчинили вам люди? Те саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророки.